День здоров'я в обласному центрі відбувся у сквері імені Тараса Шевченка і зібрав представників різних видів спорту. Серед учасників – художні гімнастки. Я займаюся художньою гімнастикою вже 4 роки. Цей мені вид спорту дуже подобається, тому що він дуже енергічний, там є дуже багато цікавого, якого нема на інших гуртках. Создали цей номер буквально в прошлому році зимою. І ми ще з ним виступаємо, тому що він дуже цікавий. Танець показує, що що лялька, вона спочатку танцює, потім вона поламалась і вона вже танцює шалений танець. Потім вона ще раз зламалась і вона танцює вже нормальний танець. З дитинства займаюся рукопашним боєм, але як вже в підлітковому віці я вирішила зробити щось для дівчат таких, як я, які хочуть тримати себе в формі та вміти застосовувати самозахист на вулиці, наприклад. Тому я пройшла курси по тайбо в 2012 році, трошечки пізніше. І от створилась така група «Нас тайбо – бойовий фітнес». Полягає в тому, що це фітнес з елементами самооборони, ударів. Після показового виступу Вероніка Осідлевич разом з командою влаштувала майстер-клас з тайбо. Кожен може спробувати, вдаривши спеціальну лапу. Ти тільки що виходила, займалась, так? Чи тобі сподобалось, що ти робила і чим сподобалось? Мені сподобалось, що ми били в спеціальну штучку, щоб можна було бити ногою. Одного разу, коли я вдарила сильно, то в мене босоножок злетів. Валерія розповіла, разом з подругами займається танцями. Ми займаємося спортивними танцями, акробатичками, трюками. Ще виступали багато разів вже. Наш танець називається байкери, байкерята. Ми будемо танцювати круто. Ну він такий більш спортивний у нас по стилю, тому що контемп якось би тут би не виглядав так гарно, як ці танці. Показові виступи та спортивні майстер-класи на День здоров'я у Хмельницькому влаштовують третій рік поспіль. Так, кажуть організатори, хочуть залучити жителів міста до занять спортом. Головна мета – взагалі показати, що, які види спорту в нас культивуються і залучити якомога більшу кількість населення до занять фізичної культури. Хотілося б, щоб наші мешканці все-таки займалися, щоб вони оздоровлювалися і щоб у нас була дійсно спортивна та здорова нація. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.